Це біологія і красова Олена Олександрівна розкаже тему, кому почнемо. Пані Олена, вам слово. Дякую. Добрий день, вітаю учнів 10 класу на уроці біології. Нагадую, що ми з вами вивчаємо тему репродукція та розвиток. Тема сьогоднішнього уроку у нас буде особливості гаметогенезу у людини. Ми з вами розберемо на цьому уроці такі питання: що таке мійоз і яке його біологічне значення, що таке гаметогенез і які його особливості у людини, які є гамети і чому чоловічі та жіночі гамети різняться між собою. Для того, щоб вивчати цю тему, нам треба з вами повторити дещо, що ви вже вивчали на попередніх уроках. Це що таке мітоз. Мітоз це поділ еукаріатичних клітин, внаслідок якого утворюються дві дочірні клітини з таким самим набором хромосом, що й в материнському організмі. Складається мітоз з чотирьох фаз: Це профаза, метафаза, анафаза, телафаза. Що таке гаплоїдний набір хромосом? Це половинний набір, у якому всі хромосоми відрізняються одна від одної за будовою та розмірами. Його умовно позначають 1Н. Що таке, таке диплоїдний набір хромосом? Це Парний набір, у якому кожна хромосома має парну гомологічну, яка забудовою і розмірами така ж. Умовно, позначають цей набір 2н. Ну, а тепер перейдемо до вивчення нового матеріалу. Перш за все, ми відповімо на перше питання, що таке мейоз? Мейоз це поділ еокаріатичних клітин, внаслідок якого утворюються дочірні клітини з удвічі меншим набором хромосом. Значення мейозу полягає у підтримці стабільності хромосомних наборів, що забезпечує спадковість видів, та в створенні нових сполучень батьківських і материнських генів, що сприяє мінливості. Мейоз має низку особливостей, що відрізняє його від інших поділів клітин, а саме, по-перше, у мійозі відбувається два послідовних поділи: це мійоз 1 і мійоз 2 кожний з яких складається з чотирьох фаз: профаза, метафаза, анафаза і телафаза, так як і в мітозі. На першому етапі в мітозі 1 серед дочірніх клітин розподіляються гомологічні хромосоми з утворенням гаплоїдного набору хромосом. Цей поділ ще називають редукційним, тому що відбувається зменшення кількості хромосом в дочірніх клітинах удвічі. Спадкова інформація після першого поділу відозмінюється завдяки рекомбінації ДНК. В профазі першого мійозу відбуваються два процеси конюгація та кросінговер. Конюгація це зближення. Та переплетення гомологічних хромосом а кросінговер – це обмін ділянками між гомологічними хромосомами, що і є мінливістю. На другому етапі мітоз, другий, до дочірніх клітин, розходяться вже не гомологічні хромосоми, а хроматиди гомологічних хромосом. Цей поділ називаючи екваційний, тобто рівномірний розподіл хромосом. Загальним результатом мейозу Є те, що утворюються клітини з гаплоїдним набором хромосом і різними комбінаціями генів. Мійоз лежить в основі наступного процесу, який називається гаметогенез. Це процес утворення і дозрівання статевих клітин. Гаметогенез складається з двох процесів: це огенез та сперматогенез. Оогенез це процес утворення жіночих статевих клітин. Він відбувається в статевих залозах жінки, в яєчниках. Відбувається цей процес в ембріональному періоді, ще коли е, дівчинка не народилася. При народженні цей процес зупиняється. Другий процес це сперматогенез. Процес утворення. Чоловічих статевих клітин. Він відбувається в статевих залозах чолові... чоловіка, в сім'янниках і е, починається процес утворення клітин в репродуктивному періоді і залишається на все життя. Процеси утворення чоловічих і жіночих гамет є послідовними і відбуваються. Упродовж стадій розмноження, росту, дозрівання і формування з певними особливостями. Давайте розберемо ці стадії. І так, перша стадія це розмноження. І в сперматогенезі, і в оогенезі. Цей процес іде однаково. Первинні статеві клітини, сперматогонії. Це чоловічі клітини і оогонії. Це жіночі діляться шляхом мітозу і утворюється велика кількість сперматоцитів і ооцитів. Друга стадія це стадія росту. Вона також однакова і в сперматогенезі, і в оогенезі. Щось де, тут відбувається. Сперма, спермацити і ооцити ростуть і збільшуються в розмірах. Наступна стадія це стадія дозрівання. Тут вже ці процеси будуть відрізнятися. При сперматогенезі з однієї клітини шляхом мійозу утворюються чотири однакові гаплоїдні клітини, які називаються незрілі спермати. При огенезі з однієї клітини ооцита шляхом мійозу утворюються чотири неодинакові клітини. Одна з них велика і три маленькі. Одна велика називається незріла яйцеклітина і три, три маленьких це полярні тільця. Наступне, наступна стадія це стадія формування. При сперматогенезі і цитоплазма спермацитів ущільнюються, завдяки чому розміри клітини зменшуються і формуються 4 сперматозоїди. При оогенезі яйцеклітина закінчує формувати оболонки і дозріває, а полярні тільця вони зникають, тому що вони виконали свою функцію на етапі розподілу. Генетичного матеріалу. Таким чином, завдяки гаметогенезу утворюються статеві клітини. Вони ще називаються гамети. Жіноча статева клітина яйцеклітина, чоловіча статева клітина сперматозоїд. Це клітини з гаплоїдним набором хромосом, які виконують функцію передачі спадкової інформації від особин батьківського покоління нащадкам під час статевого розмноження. Проте інші функції ці клітини і сперматозоїда різняться між собою, тому вони будуть різні за будовою. Давайте розберемо будову та функції статевих клітин. Почнемо з сперматозоїда. Сперматозоїд складається з голівки, основну частину якої займає ядро, шийки, в якій знаходиться мітохондрії та клітинний центр. І Хвостика. Основу хвостика складає джгутик, що цей, ця е, частина сперматозоїда дозволяє йому переміщуватися у просторі. У голівці сперматозоїда є особлива органела, яка називається акросома. Вона заповнена ферментами, які потрібні для розчинення оболонок яйцеклітини під час запліднення. Які ж функції виконує сперматозоїд? По-перше, передає половину спадкової інформації від батьківського організму. По-друге, забезпечує активацію процесів яйцеклітини після її запліднення. І по-третє, вносить яйцеклітину центріолі для організації її поділів. Як, яку має будову яйцеклітина? Яйцеклітина це нерухлива клітина, має кулясту форму, ззовні вкрита фолекулярною оболонкою. Фолекулярні клітини утворюють, формують променевий вінець та блискучу оболонку. Потім йде плазматична мембрана, в цитоплазмі знаходиться велика кількість. Рібосом, мітохондрій, є комплекс гольджі, ядро е, яйцеклітини має гаплоїдний набір хромосом, які ж виконує функції яйцеклітина. По-перше, передає половину спадкової інформації від материнського організму. По-друге, упорядковує процеси запліднення. І по-третє, накопичує поживні речовини для розвитку зіготи. Тому яйцеклітина має більші розміри, ніж сперматозоїд. Таким чином, ми з вами розібрали питання, які поставили на початку уроку. Давайте. Повторимо, що ж таке мійоз. Міоз це поділ еукаріатичних клітин, внаслідок якого утворюються дочірні клітини з удвічі меншим набором хромосом. Це ключовий механізм спадкової мінливості, що притаманний усім організмам, яким властиве статеве розмноження. Мейоз є основою гаметогенеза. Гаметогенез це процес утворення статевих клітин. Який представлений двома процесами: це сперматогенез утворення чоловічих статевих клітин, та Огенез, це утворення статевих жіночих клітин. Огенез відрізняється від сперматогенезу завершенням стадії розмноження ще в ембріогенезі та стадією формування. В результаті гаметогенезу утворюються статеві клітини, гамети, яйцеклітина та сперматозоїд. Особливості будови хімічного складу та процесів життєдіяльності гамет визначаються їхніми. Функціями і наостанок домашнє завдання. Я пропоную вам опрацювати параграф 60 підручника біологія і екологія Соболь 10 клас. Та для закріплення виконати лабораторну роботу, яка є в цьому підручнику. Вона в електронному підручнику розташована на сторінці 250-251 в друкованому варіанті 237-238. І… Дякую вам за увагу! Бажаю вам здоров'я! До побачення!